Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші суспільно-політичні події, які відбуваються в Україні, які відбуваються в світі. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Давайте почнемо з Сполучених Штатів. Минулого тижня приїжджав до України незалежний сенатор. Тобто там не лише є сенатори від республіканців чи демократів, а ще якась частина незалежних. І мені запам'яталися дві його важливі заяви. По-перше, він написав, що тут деякі, ну він мав на увазі деякі в Штатах, казали, що треба, значить, налагодити аудит допомоги Україні. Так от, каже, я ознайомився з системою, з документами, все ідеально прозоро, все акуратно враховується, обліковується, так що не треба розводити якісь ідіотизми про те, що тут якось щось не так. Ну і друга частина його заяви, це, значить, було б катастрофічно припинити допомогу Україні в цей момент, і він нагадує, ну він каже, що дії Путіна нагадують дії Адольфа Гітлера, щоправда, перед початком ще Першої світової, тобто Судети 38-го, Рейнська область 36-го року. От що нам це має говорити? Ну, для нас, я вважаю, надзвичайно гарна новина і надзвичайно позитивна новина. Тому що найбільший удар, який може бути на сьогодні по Україні з боку наших західних союзників, свідомий удар, несвідомий удар, це звинувачення в корупції, особливо те, що стосується гуманітарної підтримки, військової техніки тощо. І давайте згадаємо, що за 10 місяців повномасштабної війни от Україні вдавалось уникати подібних конфліктів. От пригадуємо, одна із країн Балтії заявляла про те, що можливо там зброя в когось знайдена із в кримінальних авторитетів, вона походження з України. Пізніше ці атаки відбувалися. Ні, в нас все чітко, в нас все контролюється. Були спроби розгойдувати скандали, корупційні скандали, пов'язані з гуманітарною допомогою. Також нам дуже вдало вдавалося все відбувати. Ну, щоправда, було кілька ляпасів, оця машина із заступником керівника Офісу Президента, там було ще кілька таких незначних дурощів, незначних. Але корупційних скандалів не було. І це надзвичайно важливо. Тому нам потрібно продовжувати працювати в цьому напрямку. Ми повинні чудово розуміти, що ці скандали можуть бути штучними для того, щоб підірвати авторитет України, підірвати довіру до України. І тому нам потрібно в цьому напрямку попрацювати надалі. Тобто максимально доносити інформацію до наших західних союзників про те, що кожен цент контролюється, кожен цент обліковується, все прозоро можна ознайомитись і використовувати наших прихильників для того, щоб вони цю інформацію доносили. Це надзвичайно важливий для нас сигнал. А те, що все-таки вже навіть дипломатичною мовою починають порівнювати Путіна з Гітлером, тощо, це також для нас дуже добре, але було б важливо, щоб робився саме акцент на тому, що це є людина неврівноважена, непрогнозована, із психічними розладами, і тому потрібно завжди готуватись до найгірших сценаріїв. Я думаю, що саме такі тези, вони сприяли збільшенню надання військової допомоги Україні. Ну і, власне, якщо вже мислителі називають цю війну Путіна проти України і Росії проти України однозначно геноцидною і наводять навіть з пана Лемкіна, значить, цитати і визначення, які були дані ще після Другої світової війни. Напевно, це важливо. Тут одна категорично інша історія з Росії. Путін вніс до Держдуми законопроект про денонсацію Росією конвенції про кримінальну відповідальність за корупцію. Тобто вони вже все, вони вже кажуть, що за корупцію не обов'язково саджати. Плюс далі дозвіл не декларувати прибутки так званим учасникам спецоперації. Тобто дозвіл на мародерство. По суті, причому не просто дозвіл, а ще й так, щоб про це навіть свої не побачили. От це що нам говорить? Насправді, якщо ми подивимося на
ті законопроекти, які підписує Путін, тобто законопроекти, які вже стали законами, на окремі укази президента Росії тощо, то ми побачимо, що частота підписаних проєктів законодавчих актів в останні місяці, вона різко зросла. Я маю на увазі саме ті проєкти, які стосуються так званих учасників спецоперацій. З частотою один раз на тиждень, ну, можливо, там один раз на 10 днів, підписуються окремі проекти, де говориться про додаткові пільги, додаткове забезпечення. І це стосується там різноманітних деталей, починаючи від кредитів, безкоштовного навчання для дітей, для самих російських військовослужбових тощо. Тобто це означає, що проблема є надзвичайно велика, і для того, щоб цю проблему пригальмувати, я не говорю вирішити, а просто пригальмувати, вони використовують всі способи, навіть нестандартні. Тобто от ми, наприклад, вже неодноразово згадували про те, що Путін не проводить, не виступає із зверненням до Государственної Думи, щорічним зверненням, при тому, що це передбачено Конституцією, не проводить щорічну прес-конференцію, до якої звикли російські громадяни, але в той самий час він проводить таку показову зустріч з російськими матерями. Ну, щоправда, зустріч стала скандальною, тому що матері виявились частково підставними, там частково чи навіть повністю, така повна режисура, але попри все, от вони розуміють, що ключова больова точка – це мобілізація. Вони розуміють, що ключова больова точка – це ефект похоронок. Вони розуміють, що головний може бути народження протестних рухів, от саме середовище солдатських матерів. Точно так само, як воно з'явилося під час, ну, насамперед, Другої Чеченської війни. І тому робиться все можливе для того, щоб пом'якшити ефект мобілізації. Знову ж таки, зверніть увагу, мобілізація 5 січня, як це анонсувала західна розвідка, мобілізація оголошена не була. Тобто вони розуміють ризик від цього і шукають запасні резервні кроки. І зараз там, наприклад, вони розглядають сценарій, коли можуть мобілізовувати насамперед тих осіб, які мають проблеми з законом, які є так звані невиїзні. Ну, до прикладу, ті люди, які не платять, ті чоловіки, які не платять аліменти і не мають права виїзду за кордон, їх будуть мобілізовувати в першу чергу. Для того, щоб, знову ж таки, черговий раз не лякати російське суспільство. Тому що ефект мобілізації і ефект, до речі, великої втечі за кордон, коли втекло понад півтора мільйона військовозобов'язаних, вони розуміють, що в 22-му році ці удари для них були дуже болючими і можуть бути в майбутньому надзвичайно резонансними. Так, ще одна історія, яку я от випадково помітив, Atlantic Council, це великий аналітичний центр, він опитав понад 150 провідних експертів у сфері зовнішньої політики, і майже половина з них вважають, що за найближче десятиліття, щоправда, не післязавтра, як мені би хотілося особисто, але до 2033 року Росія або розпадеться, або стане державою, що не відбулася, failed state. А 21%, ну, тобто половина з тих, що вважають, що це точно станеться, кажуть, що це реалістичний сценарій і, можливо, найвірогідніше це станеться через революцію, громадянську війну чи політичний розпад. Аналітика від Atlantic Council – це те, що сприймається в дуже багатьох країнах. Хоча 46%, мені поки що малувато. Як нам це трактувати? Знову ж таки, дуже гарні для нас цифри, і зверніть увагу, коли ми говоримо про позицію американських європейських політиків, ця позиція насамперед базується на подібних дослідженнях. От заява американського сенатора, який поєднав Путіна із Гітлером, про яку ми з вами сьогодні обговорили. Знову ж таки, американські політики не виробляють свої оцінки на основі там публікації в окремих ЗМІ, на основі там перегляду окремих сюжетів. Вони ґрунтуються насамперед на серйозних системних дослідженнях, які робить Центр Карнегі, які роблять інші інститути, які робить American Council.
Тому оця оцінка для нас дуже добра, але знову ж таки, ця оцінка також базується на мові цифр. Тобто вони дивляться прогнози по ринку енергоносіїв, вони чудово бачать, що російська нафта вже коштує 38 доларів, тобто впала значно нижче, аніж верхня межа, яку встановив Європейський Союз. І очевидно, я думаю, що десятилітній період – це цілком реалістично. Це цілком реалістично. Знову ж таки, не забуваємо, що точки нестабільності в Росії є, і вони достатньо серйозні. Але мають бути дуже сильні економічні удари для того, щоб Росія посипалась. Я думаю, що нам все-таки варто проводити аналогію із 80-ми роками минулого століття, періодом розпаду Радянського Союзу, коли відбуваються незворотні процеси. Так от, в Росії ці незворотні процеси, вони вже розпочалися. Тобто вони втратили головні отакі ідеологічні формули, на яких трималась російська влада. Питання не в тому, скільки проживе Путін. Питання не в тому, хто буде його спадкоємець. Питання в тому, що ця ідеологічна основа, ідеологічна база, вона втратила. Тому що міф про руський мір, він розбудовувався навіть не впродовж останнього російського тридцятиліття. Він розбудовувався іще за часів Радянського Союзу. Тобто цей міф про там найкращу хокейну команду у світі, найкращий большой театр, там найсмачніша ікра, при тому, що на Заході немає традиції їсти ікру тощо. Але цей міф, він жив. І зараз він зруйнований, це надзвичайно важливо. Влада виглядає слабкою. Тобто, попри все, нам хотілося б, щоб все відбулось дуже швидко, щоб завтра згоріла величезна територія аж до Владивостоку. Отаких див не буде, отакі дива навіть Бог не може робити. Але незворотні процеси вже розпочались. І я думаю, що це дослідження достатньо ґрунтовне, воно включає просто аналітичні центри на Заході, це величезні машини. І такі дослідження вони включають і позицію економістів, і міжнародників, тобто включають різні точки, але я думаю, я переконаний, що от їхні висновки абсолютно вірні. Як на мене, це зараз ситуація в Росії нагадує середину 80-х років, коли Радянський Союз втратив величезні кошти на нафті, на газові, коли він був втягнутий у гонку озброєнь. Якщо на базі цього втягування в гонку озброєнь Сполучені Штати вийшли в космічну еру, вийшли в комп'ютерну, в нову технологічну еру, то Радянський Союз виснажив свої ресурси. І я думаю, що от аналогія дуже вірна. Але говорити про якісь там масштабні процеси, там, як зараз інколи обговорюють, особливо українські блогери, рахують кількість нових держав, на які розпадається Росія, тощо. Я думаю, що дива чекати не варто, але не забуваємо, що сусідом Росії є мегапотужний Китай, якому Росія вже йшла на поступки. Зокрема, 2008 рік вони віддали Китаю територію, яка дорівнювала території Севастополя разом із Балаклавою. Тобто, ну, це для того, щоб уявити, яка велика територія. І тоді я пам'ятаю, як гостро російська опозиція критикувала тодішню владу. Але зараз головна зброя – це не території, це не квадратні кілометри, це впливи, це економічні впливи. Зокрема, Китай вже забрав російський там автомобільний ринок, активно виходять на ринок торгівлі, викуповують цілі мережі по продажу товарів, послуг тощо. Я думаю, що десятиліття – це достатньо оптимістичний термін для того, щоб ми побачили принципово іншу Росію. Замкнуту, закриту. І я вірю в те, що це буде кілька інших республік. Добре, тоді як пояснити заяву Хельги Марії Шмід, це генеральна секретарка Організації безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, вона каже, що Росію не варто виключати з ОБСЄ, бо одного дня нам знову знадобляться
канали зв'язку. Оце утримання каналів зв'язку чи не виключення з міжнародних організацій? ОБСЄ не дуже себе показала як дієва структура під час цієї війни, ще з 14-го. Їх називали, їхніх моніторщиків називали сліпими моніторщиками, ну, які їздили за лінію зіткнення, наприклад, в окупований Донецьк. Ну і що з цим робити? Ви знаєте, я б не шукав особливо великої сенсації в цій заяві, тому що позиція ОБСЄ, починаючи з 24 лютого, вона фактично незмінна. І ОБСЄ відноситься до категорії от так званих аморфних міжнародних структур, які не можуть мати і не мають суттєвого впливу. І давайте згадаємо, що і в ООН, і в ОБСЄ за останні 10 місяців широкомасштабної війни завжди робили одну заяву, завжди робили схожі заяви про те, що процедури виключення Росії зі складу організації не існує. Тобто вони завжди підкреслювали, що ми можемо і повинні робити все для максимальної ізоляції Росії, але при цьому наголошували, що на превеликий жаль, при створенні цих міжнародних структур не було закладено механізмів, які б дозволяли виключити одну структуру. Ну, насправді це не зовсім відповідає дійсності. Існують інші механізми, які можуть, от умовно кажучи, повністю ізолювати або ж можуть виключити. Такі механізми існують, тому логіка нашого МЗС, які закликають до виключення Росії, вона має місце. Але ОБСЄ завжди намагались дотримуватись такого умовного нейтралітету. От я, наприклад, щороку раніше приймав участь у щорічних нарадах ОБСЄ у Варшаві, і там завжди була присутня делегація Росії. Там члени Російської центральної виборчої комісії, представники уряду тощо. Їх публічно всі критикували, але не було навіть зроблено кроків для того, щоб ізолювати, зробити неможливими їх присутність. Тому від ОБСЄ, я думаю, що нам навряд чи потрібно щось очікувати, але нам потрібно використовувати цей інструмент і використовувати максимально, тому що це дуже впливовий, дуже потужний міжнародний майданчик для того, щоб принаймні можна було координувати зусилля країн-сусідів Росії, які могли б об'єднуватись в українських інтересах в тому чи іншому напрямку. Давайте тепер до українських подій. У нас тут кілька скандальних історій відбулося і кілька, ну там, цікавих. Наприклад, НАБУ оголосило в розшук депутатку від «Слуги народу». Народний депутат, значить, з Донеччини, у якого виявився Андрій Аксьонов, у якого виявився російський паспорт, написав заяву про складання мандата. В цю ж скарбничку арешт майна Дмитра Табачника, який був міністром освіти і науки України. Оці процеси, що нам мають говорити? Ну, перш за все, вони нам показують, наскільки важливими є незалежні антикорупційні органи. От давайте пригадаємо історію кількарічної давності, коли... А, ну і Трухін, звісно, який, значить, в дії перепуску в ліс отримав. Це прекрасна історія, який не зміг піти. Але, ну, перш за все, це ще не судові вироки, це поки що провадження, але я переконаний, що судові вироки будуть гарантовано, принаймні по переважній більшості цих історій. Але давайте згадаємо кількарічну історію, коли нам намагались нав'язати думку, що, мовляв, в Україні понастворювали багато антикорупційних органів, які не працюють. Особливо ця історія була пов'язана з НАЗК, Нацагентством з питань запобігання корупції, неспроможністю швидко створити базу для електронного декларування тощо. Тобто намагались низка політиків, і це були спрямовані кампанії. Це були спрямовані кампанії, коли намагались підірвати довіру до антикорупційних органів. Це дорого, їх багато, вони дублюють повноваження тощо. Зараз ми бачимо, що НАБУ запрацювала. Я хочу вірити, що запрацює система, і ми зможемо от реально очистити країну. Це надзвичайно важливий сигнал. З приводу
З приводу окремих персонажів цієї історії, ми бачимо, що навіть в умовах війни корупційних скандалів із слугами народу є достатньо багато. Тут чергова історія про недекларування квартири. Ну, недекларування квартири – це або реальний, або умовний термін. Тобто це буде в будь-якому разі покарання. Та ж сама історія з Трухіним і так далі. Тобто я думаю, що це має стати уроком для різних політичних сил. Те, що не можна створювати політичні партії по оголошенню. Не можна створювати політичні партії, коли ми за вечір у закритому кабінеті зберемо побажання спонсорів і сформуємо виборчий список. Це не ігри, це навіть не політичні ігри. Ви формуєте команду людей, яка має бути командою однодумців, для того, щоб іти в парламент писати закони. Визначати основи зовнішньої і внутрішньої політики, писати закони, створювати базу на майбутнє, створювати правила, за якими живе країна. А, на жаль, в команду набрали просто дуже багато випадкових людей, які, частина з яких просто максимум, що максимум, який отримала досвід, це там тижневі так звані трускавецькі університети. Це має стати уроком. А я думаю, що для «Слуги народу» швидше за все ця політична сила не збережеться у теперішньому вигляді. Очевидно, ми побачимо нову партію з новою назвою, з новими принципами тощо, а переважна більшість оцієї політичної команди, вона просто піде на політичну пенсію. Ну, типу, з цього разу не склалося. Слухайте, а можливо, вони самі навіть не уявляли, скількох оберуть за списком там і по мажоритарці у «Слуги народу», і тому вже неважливо було, кого туди вписати. Вони самі не очікували на такий результат, і через це такий слабенький список вийшов? Одна із причин також. Я думаю, що там просто брали хороших хлопців і дівчат, включали в другу сотню виборчого списку, знаючи, що жодних перспектив обратись просто не буде. Але точно такий самий ефект несподіванки він мав місце і в інших політичних партіях. От згадайте колись історію із партією «Народний фронт», яка несподівано на виборах отримала перше місце. Там символічний був перевіс від блоку Петра Порошенка, але попри все це було перше місце. Я думаю, що також для частини кандидатів депутатів від цього списку було просто несподіванкою те, що їх обрали до вищого законодавчого органу. Але це має стати уроком для нас. Тобто нам не потрібні при владі випадкові політичні команди. Нам потрібні сильні політичні партії. Тому що коли людина приходить в партію, вона отримує досвід, вона отримує певну процедуру очищення через свою публічну роботу, через свою відомість. І нам потрібні сильні політичні команди. І знаєте, мені дуже не подобаються останні скандали, пов'язані із фінансуванням політичних партій. Тому що сьогодні в умовах війни партії продовжують отримувати кошти. Зокрема, в бюджеті на 2023 рік передбачено там ледь не мільярд, в районі 900 мільйонів гривень. І багато хто, в тому числі і я, задає питання. Перепрошую, країна повинна жити у форматі «кожна копійка на фронт», «кожна копійка на техніку», «кожна копійка на підтримку», а не на політичні ігри. Але з іншого боку, от за оцим скандалом, пов'язаним із державним бюджетом, ми забули про те, що партії вже кілька років не подають фінансові звіти. Тобто партії мають свої таємниці, в тому числі бухгалтерські таємниці. Ну, тобто з цим фінансуванням, яке є, по суті, демократичною особливістю, коли партії можуть претендувати на фінансування з бюджету, тут треба ще наводити лад. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Дуже вдячний вам за розмову. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.